Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні вирішив записати ролик для тих, хто вирішив зупинитися в Паттайі як на морський відпочинок. Тож я зібрався обійти всі основні пляжі в Паттайі. Наш огляд сьогодні з пляжу Козі. Вхід на нього не є такий досить очевидний, як на всі остальні пляжі. Треба проходити через території інших якихось резортів, так як в даному випадку через Cliff Beach Club. І ось ми маємо вихід до моря. Ну, слухайте. Круте місце насправді, виглядає досить так атмосферно. Маємо вихід до пляжу. Тут і правда плавати не можна, тут і плавають лодки, їздять, а нам в принципі треба пройтися трошки далі туди. Саме розташування цього пляжу, воно є досить таким цікавим, тому що зранку тут є тіньочок, там де можна полежати, на тебе відразу не світить сонечко, що досить теж круто. Чимось дуже похоже на пляж Пратамнак. Ви зможете бачити його в моєму відео про огляд житла. А також там, де ми пішли подивитися на Біг Буду. Тепер щодо лежаків. Тільки що уточняли, один лежак коштує 100 бат. Позаду лежаків, як правило, є якісь місцеві такі палатки, де ви можете придбати воду, кость або фрукти якісь. Це теж досить зручно. Ось такий закритий пляж, і тут атмосфера сприяє, щоб тут віддихати. Досить приємно, можливо, це. Єдине, що я не знаю, як на рахунок з входом або виходом в цей пляж. От я знайшов там один з цієї, з другої сторони цього пляжу, так зрозумів. І він був через якийсь біч-клаб. От я вже дійшов майже до кінця. Не знаю, я думаю, що тут є сходи, я думаю, сюди можна теж вийти. Так, я думаю, що ми сюди зможемо вийти. Ну і виходжу, я так зрозумів, через якийсь інший комплекс. Або ж ні. А може і так. The Forest by Ski. Ну дивіться, по пляжу Козі все, що можу сказати, мені він досить сподобався тим, що він такий відокремлений, він трошки схований від всіх людей. Вхід, як я вже казав, в основному на цей пляж через будь-які кафешки або якісь готелі. Тож цьому не дивуйтеся. Що ще? Є лежаки. Море виглядає відносно чисте, по крайній мірі там сміття ніяке не плаває. І дуже велика кількість зелені. Цим він мені сподобався ще більше, ніж пляж Пратамнак. Тож, а ми відправляємося на даний момент до іншого пляжу.
І наступний пляж в нашому огляді це Jomtien Palm Beach. Ось така тут є назва Jomtien Pattaya Beach. Це є один з таких також досить популярних пляжів. Ось глянемо, яке тут море, який тут пісок, який тут вхід. Також бачимо велику кількість тут лежаків. Сюди трошки пройдемося. Так, знову ж таки тут є зона, так зрозумів, де всякі джетські і банани, морські розваги. І зараз пройдемо туди далі, де є зона для купання. До речі, берегова лінія досить така вузька, вона не є така широка, як на основному пляжі. І ось тут вже можна, в принципі, купатися. Досить круто, то що тут є велика кількість пальм, і ти в прямому понятті лежиш тут під пальмами. Оце є реально крута фішка, такого дуже мало де. Ну дивіться, вода тут теж така жовтувата, але це швидше всього із-за цього піску, тому що пісок тут теж такий жовтуватий. Ну і частково також якийсь бруд сюди наноситься. Але люди плавають і там далі досить чисто. До речі, взагалі немає хвиль, що досить зручно. Цей пляж насправді є досить довгий, я не знаю скільки там кілометрів. От. Ну, що досить зручно, що попри всю його довжину, ось таку, є ось така цікава гарна алейка, де можна просто спокійно, гарно прогулюватися. Я думаю, що ввечері, коли не палить сонечко, тут і реально прикольно прогулятися от довкола тих пальм. Друзі, я не знаю, чи часом не помилився, але тут виглядає так, що просто цей пляж Jomtien, він переходить відразу в інший пляж. І цей пляж називається Dangtan Pattaya Beach. Тож я йшов поки що понад пляжем, вийшов і тут бачу зовсім інший надпис. Ось дивіться. Dangtan Pattaya Beach. Я потім відкрив Google мапу і подивився, що в принципі пляж Паттайя, перепрошую, який пляж Паттайя, що пляж Jomtien, він просто плавно переходить в пляж Dangtan, який тільки що я вам показував. Тож, в принципі, мабуть, я би це відніс як один суцільний пляж. Я не знаю, чому це так тут розділено. Якщо ви знаєте, пишіть в коментарях. Загалом, такий короткий відгук по цьому пляжу Jomtien. Досить хороша локація, дуже багато є всяких там кафешок, все, що хочеш. Інфраструктура, відповідно, тут є розвинута. Ще що, атмосфера самого пляжу. Мені сподобалось, що тут є багато пальм. Тут реально є багато пальм. Що ще тут є круто, то що тут, в принципі, можна просто прогулюватися з таким променадом вдоль пляжу. Я думаю, ввечері це тут є особливий кайф з цього. Якось так. А ми відправляємося глянути на наступний пляж. Ну а я вже тим часом наближаюся до чергового пляжу в сьогоднішньому огляді, який називається Wong Amat Beach. Так, також є лежаки відразу при вході. Ну і вода тут таке враження трошки чистіша, ніж на всіх остальних пляжах. Взагалі немає сміття. Так, по ту сторону в нас є лежаки, теж є щось. Йдемо сюди.
Ну, колір води, мушу признати, порівняно зі всіма остальними пляжами, які є в Паттайі, тут і цілком прозорий. Хоча й пісок, от сам по собі, він теж такий жовтуватий. І щоб мало так трошки каламутити ту воду, але вода реально є прозора. На моє здивування, в цій стороні Паттайі, точніше на пляжі Вонг Амат Біч, вода є реально відносно чиста і прозора, порівняно з іншими остальними пляжами в Паттайі. Щодо мінусів цього пляжу, як на мою думку, то це є не така вже велика кількість лежаків і дуже мало місця, де можна сховатися від сонця. Тобто, якщо воно є, то воно вже, наприклад, зайняте, тому що тут немає такої великої кількості дерев. Ну як, вони якби є, але сонце, коли вже от передобідній час, воно вже піднімається і ти будеш постійно на сонечку. Но море тут виглядає дуже добре. Ще з одних таких плюсів, що я би хотів би надати, це є відносно невелика кількість людей зараз. На Джемтіні виглядало набагато більше людей, бо мені так здається. І немає великої кількості катерів. І поки що я не бачу великої кількості всяких пропонуючих морських розваг. Вхід-вихід на цей пляж може бути от через зону ось таких от лаунж-зон біч-клабів. І декілька ще слів про ось цей пляж, таких узагальнюючих. Дивіться, так як я вже згадував, вхід-вихід так само через біч-клаби. Це означає, що ви завжди там зможете знайти собі випити щось, перекусити, алкоголь, не алкоголь, все що захочете. Відповідно, це буде трішки дорожче, ніж в звичайних магазинчиках, рестораціях, які знаходяться трошки далі від моря. Дальша річ – саме море. Саме море, мабуть, мені поки що саме більше сподобалося за весь час, що я ходив по пляжах в Паттайі. Звісно, це не є Колан, навіть близько, але воно є чисте і видно, що воно є прозоре і немає там великої кількості сміття. З мінусом для мене, який я замітив, це те, що там нема так достатньо зелені. Тобто, якщо порівнювати з Джемтєном, то на Джемтєні ми бачили велику кількість пальм, і ти міг прям в такому прямому понятті лежати під пальмою, то тут такого нема. Дуже багато місця, де ти будеш просто під таким палящим сонцем. Ну, зрештою, якщо сильно хотіти, я думаю, що можна знайти місце, де можна сісти під якимось деревом, там, потіснитися з кимось і таким чином там віддихати. Ну, а ми направляємося до останнього нашого пляжу в цьому огляді. Я поки добираюся до наступного пляжу. Йду, звичайно, пішки до нього, там не так вже й далеко, але досить жарко, тому що 32 градуси це є досить багато. І за що я ще люблю Таїланд, тому що ти от по факту, коли йдеш, ти можеш сюди зустріти ось якісь такі пікапи, де щось готують, роблять. І так само тут є смузі можуть вам зробити. Ось я взяв зараз свіжого манго і кавуна смузі. Ось так виглядає даний пікап. Тобто це є реально дуже крута штука в Таїланді, коли ти просто йдеш і можеш випити смузі з надзвичайно свіжих фруктів, причому цей смузі обійшовся 30 бат. 30 бат це на хвилиночку, це скільки? 80 центів або скільки? Я, звісно, щось намішав, досить дивний такий смак, я взяв кавун манго, і воно досить дивне насправді. Я не можу сказати, що це не вкусно, але це таке дивна суміш, яку ніколи до того не пробував і зовсім інший смак. Так ось, але на рахунок, що ще хотів би сказати, на рахунок фруктів в Таїланді, я постараюсь записати зовсім окремий ролик і відвідати один з дуже таких цікавих ринків, які тут є. І зробити огляд на всі фрукти, які є в Таїланді. Тож я думаю, що такий ролик теж буде на каналі.
Ось я дістався вже на останній пляж нашого огляду. Це є Паттайя Біч, центральний пляж цього міста. Зразу, що хотів би сказати, і що кидається в очі, це те, що берегова лінія тут найширша серед цих пляжів. Тут прям дуже багато насипного піску. Також ми бачимо велику кількість яхт і кораблів. В принципі, все те, що я згадував і в першому ролику, тут нічого не змінилося. На рахунок піска. Пісок якийсь такий ось битий з камінцями, з ракушками. Не дуже прямо аж такий добрий. Зони виділені для купання і яка тут і вода. Йдемо глянемо ще раз. До речі, людей плаває тут досить небагато. Я не знаю, от в цій стороні цього пляжу вода досить чиста, нічим не гірша, ніж на Джамтєні. І такого очевидного сміття, яке би тут плавало, я теж зараз не бачу. Спробую ще ось так зняти кадри, показати, наскільки широкий цей пляж. От дивіться, пісок він такий жовтий. Коли хвилі приходять, цей пісок каламутиться і вода здається такою прям брудною. Але далі видно, що вода є така, відносно прозора. Я думаю, що вона такого кольору із-за того, що дно таке жовтувате. Пляж досить довгий, широкий. І навіть якщо б тут була дуже велика кількість людей, то тут так сильно це не відчувається. Це, мабуть, один також з таких плюсів щодо цього пляжу. Але від лежаків до моря, така достатньо велика відстань. Тож, якщо будете вибирати пляж на Паттайя Біч, ось вас чекає тут така атмосфера. Я сподіваюся, що мені вдалося для вас трошки розкрити тему пляжів, які є в Паттайі. Перед тим, як будете вибирати свій напрям, свій курорт, щоб ви були хоч частково ознайомлені, що вас може на них чекати і які вони. На мою особисту думку, пляж Козі мені саме більше сподобався, але якщо б там була вода така, як, наприклад, на Вонкаматі, то було б прям таке хороше рішення. Але за інших обставин я би все ж таки вам рекомендував їхати на Колан. Про Колан, до речі, дивіться моє інше відео, яке є на каналі. Там є дійсно супер круті пляжі, там є дійсно дуже гарне чисте море з водою кольору реально як в басейні. Тож, а я з вами буду прощатися. Надіюся, вам це відео сподобалось. Не забудьте поставити лайк і підписатись. А ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео. Всім пока!